Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо нашу рубрику «Обробка на максимум». І сьогодні поговоримо про кукурудзу. Зараз початок грудня, і ми бачимо, що кукурудза досі стоїть в полі. Давайте будемо відвертими, так багато господарств буде її зберігати. Зберігаючи таким чином кукурудзу, ми накопичуємо велику кількість патогенів в агроцинозі. Тому захист від них потрібно посилювати і починати його з правильного вибору протруйника. Отже, зараз ми знаходимося в Білоцерківському діагностичному центрі. Тут ми поговоримо про фітоекспертизу насіння як перший етап правильного вибору протруйника. Спеціаліст лабораторії Юлія приготовила для нас три зразки насіннєвого матеріалу кукурудзи. Один необроблений контроль, один зразок оброблений нашим препаратом Максим Кватро і третій зразок протруєний конкурентною компанією продуктом, який містить триазольну діючу речовину компанія Оригінатор. Отже, Юлія, будь ласка, продемонструй нам зразки. Ми закладаємо насіння згідно ДСТУ 4138 біологічним методом у вологий фільтрувальний папір. Для дослідження ми відбираємо 200 насінин, а в вологий фільтрувальний папір ми закладаємо по 25 насінин. Ці досліджувані показники ми визначаємо на сьому добу. Перед нами зразок необробленого насіннєвого матеріалу «Контроль». На ньому ми можемо бачити аномальний проросток. Ось він. А також ми бачимо високий прояв фузаріозної інфекції. Він майже на кожному проростку. Про це свідчать ось такі плямки червоного забарвлення. Я бачу, що коренева система і вегетативна маса, в принципі, розвинена нормально, якщо не брати до уваги оцей один аномальний проросток. Отже, давай розглянемо наступний зразок з Максимом Кватро. На відміну від контроля, ми можемо бачити, що тут відсутні аномальні проростки. Єдине, що ми бачимо, це не схоже на снину. Також ми бачимо, що вегетативна і коренева система тут розвивається краще набагато, ніж в контролі. І спостерігаємо повну відсутність грибних захворювань. Давай подивимось наступний зразок. Він у нас оброблений конкурентним продуктом із містом триазолу компанії Оригінатор. Що ми бачимо на даному зразку? На даному варіанті ми бачимо один аномальний проросток. Про це свідчить відсутність вегетативної маси. Також ми спостерігаємо зараженість грибковими інфекціями. Ми можемо бачити наявність міцелії, а також відбитки на фільтрувальному папері. Дякую, Юлія. Отже, це основні показники, які ми можемо отримати з фітосанітарної експертизи насіння кукурудзи. Правильно. Також мені дуже цікаво відмітити, що насіння в рулонах закладувалося в один і той же час, але досить різна вегетативна маса і її розвиток. Було б цікаво подивитися, чи є різниця залежно від варіанта. Отже, тут у нас контроль, так, необроблений. Так. Ми бачимо ось такі досить невисокі рослинки. Так, це у нас Максим Кватро. Значно кращий розвиток, так, і кореневої маси ми можемо подивитися, і вегетативної. І п'ятий варіант у нас іде варіант з препаратом-конкурентом. Якщо, звісно, порівняти з контролем, то значно також краще розвинуті рослини, але все ж відстають від розвитку рослин на Максимі Кватро, що свідчить про певну фітотоксичність препарату. Отже, Юлія, дуже дякуємо тобі за цю цікаву екскурсію у світ фітосанітарної експертизи. Але хвороби – це не єдине, що загрожує нашому урожаю кукурудзи та просадних культур. Про захист від шкідників ми поговоримо далі з експертом дослідницької станції РНД Сингенти Андрієм Мойсиком. Вітаю, Андрій. Доброго дня, Ань. Отже, Андрій займається у нас дослідами по протруйниках, як фунгіцидних, так і інсектицидних, в тому числі і на соняшнику та кукурудзі. Скажи, будь ласка, які основні шкідники ти досліджуєш на соняшнику і кукурудзі? Щодо основних шкідників сільськогосподарських культур, то це є личинки дротяника та личинки травневого хруща. Ці шкідники є поліфагами, тому вони пошкоджують всі культури, в тому числі і просипні кукурудзу та соняшник. Для того, щоб вдало провести польове дослідження, потрібно перед закладанням зробити ґрунтові розкопки, щоб впевнитись в наявності нашого об'єкту. Для дротяника ЕПШ на метр квадратний становить 2 личинки, а для травневого хруща – 1-2. Якщо дана кількість на полі присутня, ми можемо вдало провести наше дослідження. В процесі вегетації рослини ми проводимо основні обліки на ураження рослин дротяниками та хрущами. Також дивимось, як кількість пошкоджених рослин впливає на отриману врожайність.
Андрій, а як ми можемо бути впевненими в рівномірному розподілі шкідників на досліджуваній ділянці? Адже це критично важливо, щоб і на контролі, і на досліджуваних варіантах була плюс-мінус однакова кількість шкодочинних об'єктів. Аню, для моніторингу ґрунтових шкідників ми використовуємо специфічні принади. Для приготування такої принади потрібні циліндрична ємність на 1 та 2 літри з отворами знизу та по боках, насіння пшениці, ячменю або соняшнику з розрахунку 150-200 грам на одну пастку, кілочок та етикетка для позначення дати закладання. Необхідно проростити насіння зернових культур, бажано пшеницю або соняшник. Після пророщування необхідно їх закопати в ґрунт. Слід це робити у весняний період, коли температура ґрунту сягне 5 градусів Цельсію на глибині 5 см. Глибина розміщення пастки – 15-20 см. Нижню основу принади потрібно розмістити якомога щільніше на дно ямки, щоб не створювалась пустота між нею та ґрунтом. Кінцевим результатом є встановлення кілочка з етикеткою. На етикетці потрібно вказати дату закладання принади. Через 7-10 днів потрібно перевірити принаду та підрахувати заселеність личинками на 1 метр квадратний. Окрім очевидних втрат від шкідника, таких як загибель цілої рослини, ми також фіксуємо приховані втрати. Це так зване пошкодження вторинне зараження ґрунтовою інфекцією через відкриті пошкоджені ділянки на самій рослині. Отже, таким чином, найкращий захист від шкідника – це буде не той препарат, який знищить комаху після того, як вона наїсть летальну дозу, а той препарат, який навіть не підпустить цю комаху до вашої рослини. Одним з таких препаратів є Форзеа. Він цікавий тим, що окрім системної дії, має також фумігантну дію і утворює навколо насінини та проростка так звану захисну хмару, яка захищає рослину від шкідника і не дає йому не тільки пошкодити її, а й навіть наблизитися до неї. Оскільки шкідники на полі поширюються нерівномірно, а певними плямами, то навіть збільшивши густоту висіву, ви не вирішите проблеми. Адже в певних ділянках поля у вас буде збільшена густота, що буде негативно впливати на врожайність, а в інших ділянках у вас буде пошкоджена більша кількість рослин. Відповідно, захистивши свої посіви фумігантною діючою речовиною, ви можете одразу висівати культуру на кінцеву густоту. Дякую, Андрію, за пророблену роботу в дослідженні шкідників. Завжди звертайтесь. А вам, шановні партнери, я бажаю, щоб шкідники та хвороби завжди оминали ваші поля.